Борщик не вари! Не вари! Комьюніті це інтернетське. На основі традицій і культурних цінностей. Коли починався вирок з того, що просто тусовка кіношників, телевізійників, переважно це були студенти, викладачі Карпентрака, вона хотіла існу професійну спільноту. Скажімо так, і в цієї цінісно професійної спільноти 4 місяці ми їздили по околицях і шукали хатку. Кількість людей, які виїхали за місто, тобто вона збільшилася на 26%. Питання в іншому. Що таке екопоселення в вашому форматі? Я розумію, моя думка з приводу цього, що майбутнє екопоселення за новітніми екопоселеннями, новітніми, а не вертатися в 17-18 століття. Може не новітніми, а комфортними? Ну, новітніми, це мають бути нові технології, це має бути комфорт, звичайно, да? Це має бути все для якості життя людини. Тому, на мою думку, і відриватися далеко від міста немає сенсу. Да? Тобто, тому що я багато знаю екопоселень, які відірвані від людей. Це теж щось, ну, з моєї точки зору, досить не є нормальним. От, це такі дауншифтери серйозні. Тому що, ну, європейці, вони більш прагматичні. Вони ніколи не роблять так поселення далеко. Ну, от я так і знаю. Я не хочу далеко, ну, тобі не треба, щоб за годину я доїхав. Ну, але вже ми не можемо зараз перенести. Тобто, ми можемо тільки прийняти. От, якщо поселення знаходиться там, ми можемо тільки зараз простимулювати Міністерство інфраструктури, щоб туди поклали дорогу, а туди навіть дороги нема. Is the European network of eco-villages. It's based on its membership base. Do you want to start with that part? В датському законодательстві є три функції, які повинні бути обов'язково кимось виконуватися. Глава. So it's membership based, which means that it's only here because it has members all over Europe. And the members of Gen Europe are both individual eco-villages all over Europe, but it's also the national eco-village network, like for example Gen Ukraine. Сеть. И так, наверное, правильнее говорить, потому что это действительно глобальная сеть сообществ. Тільки тебе трошки пропустить, ти вже знаєш зразу це. А ти юніт економіки навіть не знаєш. Тобто мова йде про те, що розуміти, яка структура процесу, скільки що коштує. Ha ha ha!